Історія з презентаціями, я так розумію, що буде в мене трохи плутатися там думки і так далі, то не судіть дуже строго. Ця презентація – це така проба пера, тобто чого взагалі в мене виникла ідея, коли мене запросили там спитати спікером на Big Data, для того, щоб класифікувати і систематизувати певні свої знання і певний досвід, який я набув на останньому проєкті. Взагалі так в мене позиція Big Data інженір, але останні півроку так склалося, що я працюю інженером на проєкті міграції з одного клауду на інший клауд, на досить такому великому проєкті, де мігрує багато, велика інфраструктура мігрує, багато різноманітних дуже сервісів, дуже, ну, така складний процес. І якщо раніше, я думав, що міграція, ну, як там базовий датабейс-інженер, що там міграція? Ну, я не знаю, там рестор, бекап рестор бази даних перенести, чи там якийсь інтегрейшн сервіс налагодити з однієї сервіс-машини там на іншу перелити дані, то я, в принципі, не уявляв комплекс проблеми, який може бути, коли ми там говоримо про міграцію. Для мене стало зрозуміло, що міграція щось таке насправді дуже велике, неосяжне, важко осяжне і не досить, напевно, все ж таки стандартизоване. Тому що коли я там почав заглиблюватися в це питання, я побачив, що є різноманітні методології, які визначають підходи до міграції, як її краще планувати. І ці підходи, і нібито вони мають щось спільний, схожі один на одного, а врешті-решт все ж таки там в деталях відрізняються і реально. Тобто в деталях складно дуже знайти, не дуже складно знайти, в деталях там жодний, напевно, проєкт міграції не буде повторювати один одного. Тож безліч варіантів. Таргет інфраструктури, на якому там плануємо мігрувати, безліч варіантів технічних рішень, безліч варіантів бізнес-процесів. І це все підпадає під категорію міграції. Тобто міграція – це щось таке, як просто якась така вселенна. Тому ця презентація, вона зовсім не, скажімо так, не те, щоб якийсь там перший істочник чи перша правда, це там, ну, напевно, більш мої саме там думки, але я тут все ж таки намагаюся поєднати там трошечки теоретичну частину і як це може виглядати на практиці. Тобто основні питання, які я хочу там затронути в цій презентації, це все ж таки, ну, реально, що таке міграція, як вона може виглядати на практиці, які типи її можуть бути, якщо ми там кажемо про міграцію до IT, а не там до перельоту птахів чи щось таке. Тому що я запитав, наприклад, недавно чата GPT, що таке міграція, він сказав, що це, ну, коли люди приїжджають в іншу країну, тому окей. Тобто, що таке міграція, типи міграції, як вона реально може виглядати на практиці, які там блоки, ризики, як ці блоки, ризики можна визначити, які там технічні сервіси чи технічні там можливості там провадити цю міграцію можуть існувати. Тож, такий слайд, різноманітні штуки з терміни, які пов'язані з міграцією, і коли особливо, ну, особисто я там ще не потрапив на цей проєкт в міграції свій останній, то це щось на мене, якийсь такий був інфошум стосовно міграції. Я там не міг, напевно, 100% знати, в чому там різниця, наприклад, гомомміграції чи гетеромміграції, як там поєднується датабейс-міграція, де тут різниця з аплікейшн-міграція, що таке легасі-міграція, клауд-міграція. Все це дуже так пов'язані всі ці терміни один з одним. І реально, ну, для, не знаю, новачка, не новачка, але важко уявити, які ж реально там процеси під міграцією скриваються, ховаються. Ось, тому я пропоную трошечки це якби розкласти, декомпозувати цю методологію і уявити, що ми будемо намагатися зрозуміти, що таке міграція на якомусь такому гіпотетичному прикладі там компанії, яка має намір мігрувати свою інфраструктуру з наземного середовища в хмару. І знову ж таки, це там гіпотетична дуже компанія, дуже середня компанія, там якийсь середній виробник, який також там продає свої товари, і в нього так сталося, що там базова саме наземна інфраструктура. Вся інфраструктура наземна, там він з цього починав. Основний
тек продуктів, це Microsoft, і є також там важливі певні рішення, solution від third-party вендорів. Ось, це просто, ну, якби умовно там вся інформація, з якою клієнт до нас звернувся, і на, так би мовити, на консультації щодо міграції. І, ну, маю на увазі, вся інформація базова, це на старті по інфраструктурі. І також там визначив для себе, що він хоче від міграції, чого він очікує, тому що, знову ж таки, багато там в останні часи хайпу стосовно міграції, особливо в клауд, тому що клауд там дає якісь нові такі цікаві штуки з коробки і безліч переваг, масштабування, там оптимізація ресурсів, оптимізація костів і трудовитрат і так далі. І, типу, клієнту, мовом, свої якісь такі очікування від цієї міграції. Він хоче, щоб в нього зменшилась там інфраструктура. Ну, інфраструктура також, але щоб і оптимізувались кости по інфраструктурі. І також оптимізувати там трудовитрати на супровід своєї наземної інфраструктури, інвентаризувати, оптимізувати там певні системи, які в нього так історично складалися та накопичилися, і на даний час стають таким певним зоопарком цих систем в своїй інфраструктурі. Також клієнт, звичайно, хоче там мати певні переваги щодо там масштабування і окреслює там певні проблеми, які є в наземній інфраструктурі, що там, коли велике навантаження на системи, тобто на тих же там аплікейшн, якихось хай-лоуд, стаються великі очікування. І навпаки, якщо там навантаження якесь середнє, то є продуктивність там повністю не використовується, можливо, цього сервера, на яких знаходяться системи. Ну і також як один там з основних, ну, не основних, а додаткових мотивів мігрувати в клауд у клієнта є провадити якісь такі сучасні, цікаві солюшени на свої системи, які там умовно можна мати там з коробки, якась advanced аналітика, машин льонінг, що якщо б це робити там на інфраструктурі наземній клієнта, то, мабуть, це потребувало би додаткових ресурсів там з точки зору і спеціалістів, які це будуть розкрутати, там виділення, планування якихось там серверів, ну, тобто багато буде питань. Тобто клієнт заодно хоче, можливо, подивитися, а там як можна провадити таке рішення там з якогось, не знаю, advanced аналітика. Ось. І, ну, тут знову ж таки, якщо повертатися до теоретичної частини чи методології, там відкрити той же Google, то Google скаже, що у міграції є там певні чинники, знову ж таки, там імплементація додаткових систем чи застарілість системи сучасні, не сучасні застарілі системи, маю на увазі, що застарілі версії систем, які зараз функціонують у клієнта. Так ось там певна намагання оптимізувати свої кости і це зробити більш ефективним. Там обмеження на сториджі і, знову ж таки, інвентаризація та об'єднання систем. І ми, в принципі, бачимо, що якщо до нас звертається клієнт реальний, то більш-менш в нього буде саме такі, ну, такі мотиви. Тобто ці мотиви, які там у нас визначив клієнт, вони поєднуються там з тригерами, які, скажімо так, загально відомі, і ми можемо це просто там умовно почерпнути з підручника. Ну, це така теоретичний невеликий відступ, я там буду це робити інколи. І що ми якби з цим клієнтом будемо робити? Ми повинні зайти в аналіз і повинні дослідити інфраструктуру клієнта, визначити реально, які у нього є системи, класифікувати їх, погрупувати їх, і вже в залежності від результату цього аналізу там будемо планувати якусь конкретну міграцію під цю систему. І, відповідно, якщо ми заходимо в аналіз, то у нас повинні бути певні артефакти. Це дуже неповний список цих артефактів, які ми можемо отримати на виході після аналізу клієнта, але так якби основні, які мені спали на думку, які у нас були, наприклад, там на попередньому проєкті. Тобто, знову ж таки, чек-ліст – це там, ну, певний список питань, певний список всіх можливих атрибутів,
які нам потрібно визначити, на етапі аналізу зібрати, представити, що у нас це є, і це буде впливати там на нашу фінальну оцінку і розуміння технічного рішення при впровадженні. Далі на етапі аналізу ми повинні визначити всі можливі ризики, хоча, звісно, що там всі можливі ризики ніколи не визначаться, будуть завжди щось нове. Але, тим не менше, це там одна з цілей – визначити ризики та обмеження по проєкту, проаналізувати інфраструктуру клієнта, зрозуміти реально, які системи все ж таки ми будемо мігрувати, як я вже казав, як їх класифікувати, там проаналізувати їх ворклоуди, там визначити повний список, інвентаризувати фізичні, логічні сервери, всю інфраструктуру, там зрозуміти, які бізнес-процеси на цих системах відбуваються, знову ж таки, сториджі, хоча сториджі там в наземній інфраструктурі це завжди будуть фізичні сервери, але тим не менше також типу, це все визначаємо, в залежності. І на виході відмальовуємо там певну інфраструктуру клієнта ЗІС. Тобто, що клієнт реально має, що реально ми можемо там перенести кудись там мігрувати. Визначаємо архітектуру ЗІС, і на цій ж архітектурі ми плануємо і розробляємо підходи до міграції. Тобто маємо архітектуру ЗІС, декомпозуємо цю архітектуру на якісь такі згруповані, більш-менш тотожні чи атомарні там можливі рішення міграції, і відповідно вже там починаємо планувати. Тобто визначили ЗІС, спланували, як цей ЗІС може виглядати в хмарі. Тобі спланували, як після того це виглядає в хмарі, це можна там зробити, які інструменти обрати. Саме вже технічні, щоб мігрувати. Оцінили, відповідно, скільки це буде коштувати і вообще плани використання самого рішення, яке ми там перенесемо, і скільки взагалі сам перенос буде коштувати. Тому що це все кости, і типу, починаємо планувати сам процес. Ну, це такий приклад чек-ліста. Там насправді, знову ж таки, якихось там визначень, вимог до нього немає. Річ індивідуальна, можливо, я помиляюсь, але там формалізованого якихось вимог до чек-ліста не мав, але там маємо просто розуміти, що тут реально повинні якийсь такий фундаментальний документ, на який ми маємо опиратися, там визначати знову ж таки там ризики, і на основі нього вже там до інших рівнів аналізу переходити. Це така просто картинка, візуалізація, як в нас знання і гіпотези залежать один від одного. Ну, відповідно ж на проєкті по міграції. Тобто, чим більше у нас knowledge, які здобуваються якраз на етапі проробки чек-ліста, тим менше у нас гіпотез. Чим менше у нас гіпотез, тим менше у нас ризиків. Чим менше у нас ризиків, тим більш задоволений клієнт і так далі. Це також там така цікава картинка. Я її трактую як чим якісніший аналіз, тим менше там часу на сам технічний процес по міграції, навпаки. Це просто там візуалізація. Ну і ось якщо там повертатися до клієнта нашого умовного гіпотетичного, то ми на виході маємо таку архітектуру ЗІС клієнта, тих систем, які він все ж таки хоче винести. Ну, знову ж таки, хоче це одне, але ми ще будемо на цьому етапі визначати, чи реально там потрібно переносити всі системи куди, чи можливо там щось треба залишати в тому вигляді, в якому є. І це просто недоцільно не з фінансової, не з іншої точки зору. Звичайно, в реальному житті ця інфраструктура, архітектура і схема буде виглядати по-іншому. Ну, тобто вона, звичайно, там буде більш детальна і більш технічна, але це, типу, для наглядності. Тож ми маємо цього клієнта сім основних, умовно, груп систем. Система перша – це система облікова. Система друга – це не те, що система, це, скоріше, там певний сервер. На цьому сервері є інстанс баз даних. На цьому сервері також є ЄС. І так, знову ж таки, історично склалося, що люди, які працюють з цим сервісом, періодично там розроблюють якісь свої додатки, якісь автоматизації, вони всі нерегламентовані, неформалізовані, але в певний момент часу вони виконували якусь важливу функцію, щось на них зав'язано, але
реально це ніхто не супроводжує, і на цьому сервері там умовно стається таке розростання цих систем, і так, такий умовний зоопарк систем починає тут бути. Причому системи пов'язані один з одним, там якісь наскрізні інтеграції, база даних, один там умовно select, select там storage procedure, використовую дані там з іншої бази даних на цьому сервері. Ну, тобто, якась така каша. Ми це дослідили, маємо уявлення, що ці бази даних саме так пов'язані, і знову ж таки, ми там повинні для себе зафіксувати цю думку, що і від цього також буде відповідним чином залежати наше там потенційне технічне рішення. Третя система, там я її назвав як Web Application Ordering, і четверта вона схожа, там Mobile Ordering. Ну тут, в принципі, і та система умовно замовлення товарів, просто одна на MS SQL побудована, друга система, там якісь інші товари, вона використовує там реляційну MongoDB, але наземну. П'ята система це якийсь просто там інформаційний портал, зовсім там не навантажений особливо, просто використовується там співробітниками для пошуку якоїсь там інформації досить загальної по компанії. Найскладніша, найцікавіша, на мою думку, система номер 6 це аналітичний сервер. Так часто реально є, що в компаніях, які там так історично склалися, мають наземну інфраструктуру, з MS SQL, в них є там певний MS SQL Enterprise, на цьому MS SQL, ну, і він використовується чи як ДВХ, чи як просто так там певний аналітичний сервер. Тобто ДВХ, ми можемо сказати, що це ДВХ, коли воно відповідає там певним все ж таки нормам. Інколи це може бути там просто набори вітрин на сервері, вітрини, там знову ж таки якісь скрізні інтеграції між ними. І, ну, якщо конкретно там по цій системі, то на цьому сервері встановлено MS SQL Enterprise, він використовується як база даних для аналітичних вітрин. Також на цьому ж сервері розгорнутий аналітичний сервер, навіть два інстанса, тобто в мультидименшн архітектурі, MOLAP, в табулар архітектурі. Також тут же встановлений із коробки Integration Service, відповідно Integration Service інтегрується там з усіма іншими системами в цьому середовищі, передає дані до вітрин, і така, ну, суттєва зв'язка. Ну і сервер в репортингу SSRS також на цьому сервері. Відповідно, які тут проблеми можуть бути, там певний момент часу процесінга кубів, оновлення бази даних, оновлення там на Integration Service, по роботі клієнтів, не на клієнтів, а працівників з репортингом, відповідно, там довгі очікування, оновлення не встигає відпрацьовувати в регламентні вікна, користувачі не встигають нормально, ну, не те, що не встигають працювати, там не можуть бути завжди впевненими, що інформація актуальна, оновлена саме в той час, який потрібно, плюс, ну, так, там певна не централізація. Тобто тут ідея яка, що клієнт хоче і винести цю систему, і використовувати типу більш сучасний підхід до сховища даних і до аналітики, який там сучасні клауді провайдери пропонують, там як якась advanced аналітика і можливість в хмарі будувати сховище вже з врахуванням того, що умовно там сториджі безрозмірні, і можливість там оброблювати якісь там стрімінгові дані. Клієнт там, ну, умовно про це все чув і хоче це там використати як одну там з перевагу потенційного аналітичного рішення в хмарі. Але ми розуміємо, що процес тут дуже буде складний саме ось по цій системі, тому що ну, MOLAP-а немає в хмарі як сервісу, там SSRS-а, тобто це, якщо і там мігрувати, можна мігрувати ZIS, але це буде міграція там на віртуальні машини, це не зовсім те, що вже хоче клієнт. А якщо все ж таки використовувати Modern Data Warehouse, то це повинні бути там відповідні сервери. І тут така суттєва зміна архітектури, і просто розглядати як реальна, ну, не реальна, як якась міграція вкупі з іншими системами, дуже, скажімо так, небезпечно, тому що тут багато годин це піде, ресурсів на планування і так далі.
Ну і сьома група – це просто там винос сториджів всіх архівних даних, які є в компанії, тому що вже там починаються там певні проблеми з тим, що там, ну, умовно докуповуються там нові диски і так далі. Тобто винос архівних даних на сторидж, де досить дешево зберігати дані, відповідно, що там масштабувати об'єми і так далі. Тобто це така архітектура, як артефакт, один з перших артефактів на вихід, на виході після Discovery нашого проєкту такого по міграції. І, знову ж таки, в принципі, ось ця архітектура, вона ще додатково там повинна бути, звичайно, що описана, всі ці системи описані, описано технічно, на чому вони фізично розташовані, які там типи workload-ів, які функції систем, які мотиви клієнта, тому що мотиви потім трансформуються в вимоги, ці вимоги, відповідно, потрібно зафіксувати, спочатку вимоги, мотиви зафіксувати, потім трансформувати вимоги, зафіксувати, і там на виході, звичайно, це все погоджується з клієнтом, також ризики та обмеження. Відповідно, що там ще пройтися по цим системам, які у нас типу є. Ну, якби найпростіша, одна з там з найпростіших систем, Accounting System. Вона архітектура сервер баз даних, тобто є сервер баз даних, є сервер додатку. І обмеження такі, що там виробник безпосередньо цієї системи. Є вимоги, що там не можна змінювати там жодним чином її архітектуру, там вона повинна розташовуватися не так, як там розташовується, тобто там сервер, додаток баз і сервер додатків. Ось тому тут, ну, такий приклад обмеження. Приклад обмеження, то що я вже проговорив по аналітичній системі, як мінімум. Ну, по-перше, там купа бізнес-процесів, а по-друге, саме технічні обмеження. Клієнт в аналітичній системі має аналітичні куби OLAP з архітектурою MOLAP, Multi-Dimension. Multi-Dimension, там ну, досить складно його перенести на якийсь сервіс, не змінюючи кардинальну архітектуру цих кубів. Це також ризик і обмеження. Які ще там можуть бути обмеження? Ну, наприклад, якщо казати про систему замовлень товарів, то тут, умовно, клієнт наголошує, що це дуже важлива система, і при міграції ми не маємо втратити дані. Тобто є ризик втрати даних, міграція повинна відбутися, переключення між там таргети і з системою там умовно секунди, і для нас важлива тут обмеження, ризик і вимога, що повинен бути там zero downtime при міграції цієї системи. Ну і також система повинна масштабуватися, тому що там наразі ситуація така, що вона розташована на там, ну, на статичних ресурсах по перформансу. І моменти там high season, велике навантаження на систему, умовно, там CPU забувається під 100%, також там великі IOPS на диски, починає там виникати блокування. Відповідно, там не доотримуємо замовлення, не доотримуємо як наслідок прибутки. Умовно, в звичайний період навпаки, там 5-10% завантаження, ну, знову ж таки, умовно. Тому якраз там одна з один з чинників, які тут повинен бути реалізований, там це це мігрування цієї системи на якийсь такий сервер, надійний масштабований сервер баз даних, тобто це може бути серверлес, якийсь там SQL, якщо ми не змінюємо тут суттєву архітектуру, чи знову ж таки там можливо мігрувати в якийсь космос, де тобто взагалі не буде жодних транзакцій. Ну, знову ж таки, ми ось тут починаємо розуміти, що куди треба
переводити. Це такий, знову ж таки, слайд, який один з артефактів такого Discovery. Тобто, ну, тут великими мазками, але суть в тому, що повинні виявити, описати детально досить по можливості залежності між системами і мати і схему залежностей, і опис залежностей, тобто якийсь документ, де там чітко будуть прописані там, вся інформація, специфікація тих систем, які у нас залежності, і як вона залежить. Просто слайд нагадування, що міграції, це типи міграції дуже пов'язані один з одним. І database migration, наприклад, не може бути просто database migration. Тобто завжди датабейс є частиною якоїсь системи чи частиною якогось додатку. Якщо це додатку, то це ще міграція додатків, навіть якщо це якась проста міграція. Якщо це частина системи, наприклад, аналітичної системи, як я там зазначав вище, то це буде міграція бізнес-процесів. І насправді міграція бізнес-процесів – це найскладніше, тому що найскладніше визначити реально всі клієнтські бізнес-процеси, як в цих бізнес-процесах вже зв'язані системи. І ну, самі технічні рішення, ну, вони завжди стандартні. Тобто, якщо там ви маєте ну, відповідну класифікацію, кваліфікацію, вибачте, то ну, саме побудувати міграцію там технічно, це вже не є проблемою, яким би сервісом не користувалися, а визначити там всі залежності, знову ж таки, всі ризики при цьому, це ну, реально найскладніше. Як виявляється на практиці, там дуже багато чого забувається в кінці кінців, це там розбухує першочергові оцінки і так далі. Ну, я не буду на цьому зупинятися. Просто суть в тому, що ну, міграції реально дуже пов'язані. Типи міграції – це така, ну, це таке все абстрактне. І переходимо так, до сам, підходів міграції. Є така, ну, не те, щоб методологія, багато, кожен вендор, скажімо так, визначає там свою методологію, вона, як я там на початку казав, вони більш-менш схожі, але є там певні різниці. Досить таким відомим, розповсюдженим не те, що підходом, ну, набором підходів є типу 6CMR, 4, тобто, знову ж таки, від вендора це може залежати. В Microsoft там своя кількість, я чесно вже не пам'ятаю, в AWS там своя кількість R, Google ще там по-своєму визначає, але суть в тому, ну, вони по суті всі схожі. І я взагалі, я потім наступним слайдом покажу, що для мене взагалі три існує, а все, що інше, це вже зайве, тому що тільки там путають при визначенні цих підходів. Ну, проговоримо, Rehost найпростіший, ну, умовно найпростіший, це перенесення as-is системи там, з однієї інфраструктури, environment, мабуть, то до іншого, що називається як lift and shift. Ці опитні, досвідчені, господи, вибачте, досвідчені адміни кажуть lift and shift, а не lift and shift. І мені це також визначення дуже сподобалось. Replatform, ну, тобто Rehost, ми нічого не змінюємо, не код, не архітектура рішення, тільки там конфігураційні штуки, які на рівні адмінів не зовсім визначаються. Replatform, змінюємо платформу. Тут при клауді це актуально, тобто, знову ж таки, якщо ми мігруємо там з бази даних MS SQL, то ми можемо мігрувати на якийсь сервіс, це може бути дешевше, цікавіше, масштабовніше. Repurchase – це, чесно кажучи, я там взяв звідкись цей R підход, але я, чесно кажучи, навіть ну, не це зміна типу моделі оплати, але я, чесно кажучи, навіть ось саме це направлення
Я його і не зустрічав, і тільки зустрічав там в визначеннях від якогось вендора. Тобто це повністю поки що пропускаємо. Рефактори архітект – це при переносі ми змінюємо код та там змінюємо архітектуру. Чи змінюємо архітектуру? Retire, retain – це коли взагалі не потрібно систему мігрувати чи потрібно його видалити. Ну, не при ретайрі, не при ретейні, ми по факту міграцію не робимо. Це просто типу атрибут, позначаємо систему для подальших якихось дій з нею, типу видалення або ігнор. Я особисто, мені подобається виділяти на три підходи. Я виділяю рехост, реплетформ, реархітект. Це, звісно, цібятина, але мені так більш структуровано здається. Тобто рехост, як я вже казав, що нічого ми там не змінюємо, особливо просто environment. Сервери переїжджають на віртуальні машини. Віртуальна машина одна – це перший сервер, віртуальна машина – друга, другий сервер, там один під додатки, один під базу даних, ну, умов. Реплетформ, змінюємо платформу. Знову ж таки, якщо ми там маємо класичну якусь архітектуру сервер бази даних, то якщо мігруємо із реплатформою, то у нас сервер баз даних зміниться тут на якийсь сервер, ось сервіс баз даних, відповідно, якщо там Azure, то Azure SQL. Ну, наприклад, якщо там AWS, то RDS. І сервер аплікейшенів зміниться на application на application service, application service app в Малі. Ось, ну і архітект тут взагалі різноманіття, як завгодно може змінюватися, повністю перероблюється архітектура і з точки зору інфраструктури, і з точки зору коду всередині, тому що повертаючись до MOLAP, про який я згадував, якщо ми хочемо зробити міграцію такої аналітичної системи, і ми не розсматриваємо тут як рехост, то ми повинні і сервіс відповідний підібрати, і структуру самих моделей змінити. Ну, можна сказати, вже всередині цього сервісу. І це там, дивлячись від об'ємів, від кількості там цих кубів. Процес може бути реально там, на руки. Це такі схемки, я їх придумав, я їх там взяв, мені воно сподобалося. Тобто як візуалізація процесу, як там обирати те чи інше підхід до міграції. Тобто також проводимо тут discovery, плануємо міграцію, обираємо якийсь паттерн. І вже там migration framework використовуємо якесь технічне рішення для цього. Повертаючись до наших систем, у нас, ну, умовно, я промаркував кожну систему, яким фреймворком там можливо її перенести. Скажімо, там accounting system, там, де облікова система, я казав, що є вимоги від. Ну, там від виробника, відповідно, ми просто використовуємо рехост, що application сервер, ну, як всі інші, скажімо так, там системи, як, крім ось тієї аналітичної складної, все буде як реплетформ. Тобто, по суті, архітектуру ми там серйозно не змінюємо, просто змінюємо в кінцевій архітектурі платформи, на яких буде розташоване це рішення. І в аналітичній системі, як виділяємо як архітект, розуміємо до себе, що це там найскладніші проєкти, будемо розглядати як окремо там побудову якогось там хмарного ДВХ. Далі табличка така релевантних сервісів відповідно до фреймворків і відповідно до наших там початкових систем, в даному випадку баз. Тобто, якщо SQL
які можуть бути відповідно RDBMS. І в випадку рехост. В випадку рехост ми мігруємо на віртуальні машини. Тобто тут все, що завгодно можна мігрувати там, на віртуальні машини, це ж повністю під вашим, так би мовити, управлінням. Якщо реплетформ, то MS SQL змінюється на Azure SQL. Знову ж таки, це до Azure зараз. Ну, так я вже скоротив собі представлення, тому що коли я це готував, я зрозумів, що можна просто такі дєбрі піти і там ну, ціли трактати під це писати. Тому я трошки так обмежив полі діяльності. І тут представлення по Azure. І, типу, якщо MS SQL, то це буде Azure SQL Family, це і звичайно, ну, просто сервіс Azure SQL, там Management Instance. Якщо MySQL, знову ж таки, Azure for MySQL, Postgre for Postgre, MariaDB, MariaDB, Oracle також на Postgre приїжджає, там є до цього інтерфейси DB2 на Azure SQL може приїхати. NoSQL MongoDB, якщо в Ажурі, то це CosmosDB, ZAPI MongoDB, Cassandra також там CosmosDB, Redis, Redis Cache, ну, якісь там файл-системи, архіви, це все на storage account. Legacy-системи, які там не мають якихось аналогічних представлень в виді платформи, переїжджають на віртуальні машини. Ну, і якщо реархітект, то це все, що завгодно. Тобто тут ми окремо плануємо, часто окремо будемо планувати архітектуру. І знову ж таки, там, повертаючись до наших систем, тут базові там, current типи ресурсів, на яких ці системи розташовані, і типу, конкретно там, під ці случаї, випадки, на що ми будемо мігрувати. Ось, секундочку. Так, ну, в випадку аналітичної системи, наприклад, то знову ж таки, вона така найцікавіша. Тобто, один там з варіантів таргет-сервісів, на що ми будемо переносити, скажімо, MS SQL Server, там, це представлення Azure Synapse. Також там можливе використання в Databricks, хоча знову ж таки це в принципі ну, різні сервіси, але там можна поєднувати. Оркестрація і відповідно замість там інтегрейшн сервіса, знову ж таки, чи Data Factory плюс Bricks. Звітність там переїжджає і переплануються під Power BI. Ну і додатково там будемо використовувати якісь сервіси, пов'язані з машин лернінгом. Відповідно там до запиту клієнта про можливості там advanced аналітики. Сториджі на Azure Storage Account і там і інші системи там відповідно там до тієї таблички, там до своїх релевантних певних сервісів. Таке дуже, звісно, верхнорівневе представлення архітектури, але тим не менше, тобто 5. Вірніше, шість систем з наших там, базових приїжджають там умовно в рамках там, єдиного проєкту по міграції. Знову ж таки, там планування не торкаємося, конкретно там планування, очередність. Ну тобто може бути як завгодно, чи послідовна міграція систем, чи там паралельна міграція систем, дивлячись від ресурсів, домовленості, можна там найскладніше спочатку мігрувати, щоб типу доказати, що там реально є можливість там технічно і організаційно це робити. Можемо там найпростіше навпаки там виділити мігранут як рехост і потім перейти до більш складних. І окремий проєкт міграції аналітичної системи, він же проєкт розробки Modern Data Warehouse, який там повинен реально йти окремим проєктом, окремо оцінюватися, тому що він складний, такий багатокомпонентний, багато бізнес-процесів всередині. Тобто основна тип міграції тут буде це міграція бізнес-процесів. Тобто, знову ж таки, які звіти, як оновлюються, звідки вони
куди вони йдуть, там, самі алгоритми побудови цих звітів оновлення, тому що ми там переносимо MATLAB на Tabular Mod під Power BI, і, коротше, тут багато таких технічних деталей. Я там всередині ще зустрічі наголосив на тому, що у нас навіть сервер додатків і там пов'язані бази даних. Я не сказав, який там таргет може бути. Там ми визначаємо, що вони будуть мігрувати на менеджмент інстанс. Це нам дозволить зберегти інтеграції всередині Storage Procedure, тому що якщо ми там використовуємо Azure SQL просто як таргет, ну, тобто також така технічна деталь, то бази, ну, це не працюють один з одним без якихось додаткових інструментів. І там це є певне технічне обмеження. І так далі. Про технічні рішення. Кожен, ну, з самої міграції, кожен клауд насправді предлагає свої рішення. Тут це окрема там взагалі тема. Можна, ну, якщо буде цікаво, там зробити чисто демку по якійсь конкретній технічній міграції. Це там Fajura, цей Migration Assistant, який насправді там будь-які бази даних, навіть не реляційні, в реляційні може мігрувати. Ну, звичайно, там своїми проблемами, але тим менше там є такі можливості. В AWS це DMS, Data Migration Service. Також можна використовувати якісь third-party рішення, типу Cloud Basic, які там теж, ну, чудово насправді там зарекомендував при міграції саме даних з реляційних баз даних. Плюс там умовно якимись там кастомними штуками, там ніхто ж не забороняє написати функцію, яка там буде, ну, на функції, скоріше, функціонал, яка там на базі change трекінгу буде відловлювати зміни в базі даних і таким чином робити онлайн реплікацію на якомусь там іншому таргеті при реплатформі. Ну, типу, тут окрема тема. В принципі, це така моя була проба пера. Дуже дякую вам за увагу. Вибачаюсь, якщо щось не то, якщо щось не зрозуміло. І якщо там обілля термінів і не дуже чітко я все це доносив. Буду намагатися ставати кращим, в принципі, цікаво мені там ділитися досвідом. Дуже дякую за розуміння. Дякую тобі, Костя. Може, в когось є питання? Можна задати. Дякую, Оксана, за реакцію. Я бачу. Ну, здається, питань немає. Костя, я ще раз дуже дякую тобі за твою презентацію. Сподіваюся, ця інформація була цікава та корисна для вас. Хочу сказати, що ви незабаром отримуєте фідбек-форму. Будь ласка, заповніть її. Ваша думка дуже важлива для нас. І будемо раді бачити всіх на наступних історії, івентах. Бережіть себе, всім гарного дня, до побачення. Дякую, до побачення.